Реформування медичної галузі Сміли необхідне. Але як? В якому форматі? Можливо, об'єднувати заклади чи працювати над створенням нових медичних послуг? Всі ці питання обговорювали під час зустрічі міського голови з керівниками лікувальних закладів Сміли. Черговим приводом став лист Черкаської обласної державної адміністрації. Всім дуже добре відомо, які проблеми у нас є з медичною галузю і в першу чергу з виплатою заробітної плати і відсутністю коштів на пільгові медикаменти на сьогоднішній день. Так само у нас попереду наближається той час, коли нам потрібні кошти на комунальні платежі і на все таке інше. Вчора був голови облдержадміністрації, запросив керівника облздраввідділу охорони здоров'я, пані Кошову, так. І вона запитала відповідь на лист звернення, який був наданий. І коли вона принесла, я почитав, я сказав, що це, чесно кажучи, ну зовсім інше бачення вже того, що було зроблено паном Стуженко і вами, дорогі колеги. Тому я хотів би екстрено звернутися до вас і почути ваші думки, ваші пропозиції щодо майбутнього з'єднання, чи видавати контракти вже на те, що є, і підписувати на конкурс ваші посади, і підписувати з вами контракти. Тобто ми повинні прийняти колегіальне, зважене, перш за все, з вами, керівниками, рішення. В листі від Черкаської ОДА рекомендується об'єднання двох смілянських міських поліклінік з міською лікарнею з метою оптимізації. Такий варіант неможливий, категорично зазначив головний лікар міської лікарні. Я був противником на даний час оптимізації із Смілянською міською лікарнею, об'єднання, тобто поліклініки та міської лікарні. Чому? Це є обґрунтування, і обґрунтування вони суттєві. Тут треба розуміти саму специфіку перетворення самої структури та їх об'єднання. Для того, щоб перетворити, провести таку оптимізацію, по даній рекомендації, потрібно провести колосальну, практичну, не дуже важку роботу. Чому я про це говорю? Тому що ми зараз... Скажіть, скільки часу навіть для того, щоб... Часу це займе не менше півроку, а то й більше. Десь більше, ніж півроку. Ви розумієте, що ми зараз на даному етапі працюємо на умовах заключення контрактів з НСЗУ. Для того, щоб перетворити, об'єднати два заклади, три заклади, да? Тобто два, говорю, поліклініка та стаціонар, банально. Нам треба все анулювати. Всі ліцензії, дозволи. Всі ліцензії, всі рахунки, все починається там статуту самих підрозділів. Створювати новий статут і починаючи створювати все по-новому, по кирпічику. Це треба не одне засідання місцевої ради сесії, прийняття багато рішень, витрата додаткових фінансувань. Да? Це треба співпраця з НСЗУ довготривала. На цей період часу НСЗУ не зможе нам проплачувати гроші за дані послуги, тому що не буде кому проплачувати. Зрозуміло. Ми втратили, по-перше, Смілянська міська лікарня втрачає зразу. Тоне разом з поліклінікою. Бо фінансування, навіть якщо ми зробимо за період там, по різних етапах, ми просто не зможемо своїми договорами з НСЗУ допомогти витягнути фінансову проблему з сторони поліклініки, людей поліклініки. Так, якщо ми їх приєднаємо, ми втопимося всі разом. А сьогоднішній день чіпати, коли йде робота по договорам всіх структурних підрозділів, коли йде, є явний визначений дефіцит коштів навіть по Смілянській міській лікарні, про те, що ми будемо говорити, ми його стараємося змінімізувати ще на даний етапі, то це перетворення приведе до краху. Це моя особиста думка. Якщо і розглядати можливе об'єднання закладів, то лише на рівні поліклінічних служб, зазначили учасники зустрічі. Про доцільність об'єднання поліклінічних служб. В даній ситуації це буде оптимізація перша. Друге, це не за собою не тягне зміни до ліцензії, тому що ліцензія по поліклініці не залишається така ж сама. Буде тільки зміна до структури поліклініки, до структури тільки. От місце надання послуг у нас зареєстровано за цією адресою, тому навіть зміни надання послуги не буде, якщо ми говоримо про цей шлях, про поліклініку імені Тараса Шевченка. Нічого не міняється. В ліцензії нічого не зміниться. Ми тільки попереджуємо Національну службу здоров'я, яку ми обов'язково повинні попередити про зміну в структурі. Лише в структурі.
От. При цьому переглядаються те, що ми зараз вже попереджені люди, і ми перевозимо те, що я говорила, шкірвен, перевозимо під одну, де ми економимо на і на енергоносіях, і перше, і друге ми економимо на ставках, тому що ті, чого в нас перевищення кількості осіб не медичного призначення, тобто технічних працівників, тому що ті філіали, які були відокремлені, їх треба було технічно обслуговувати, їх треба було прибирати, там повинен бути реєстратор. Там зараз, коли ми це оптимізовуємо і переводимо під один дах, зменшується кількість технічних працівників. Лікарів у нас не так багато, у нас по одному спеціалісту лише... А лікарів, якщо у вас, здається, 260? Було 263, зараз 228 залишається. Зараз залишається 228. І коли ми це оптимізуємо ще, там ще буде скорочення. Свою думку керівники медичних закладів висловили із приводу того, як можна ще додатково акумулювати фінансовий ресурс медичних закладів, які є ще можливості заробляти кошти. Над цим, твердять, уже активно працювали і працюють. Але ж це справа не одного дня, а на зарплати медичним працівникам не вистачає вже нині. Є ще шляхи оптимізації медичної галузі. Призначений міським головою виконуючий обов'язки начальника Смілянського відділу охорони здоров'я своїм завданням бачить саме поступову ліквідацію цього відділу. Дивіться, у нас дефіцит по охороні здоров'я до кінця року плановий – 20 мільйонів гривень. І відверто кажучи, якщо ми будемо залишатись зараз в тій структурі, яка є на сьогоднішній день, ви ж розумієте всі прекрасно, що далі так існувати не може, і ми будемо заганяти самі себе в борги тільки. Тому оптимізуватись потрібно буде. Хочемо ми цього, не хочемо, але ну, така є необхідність зараз фінансова. Це от перша така моя теза. Друга теза стосовно відділу охорони здоров'я. В кожній КНП є бухгалтерський відділ. В кожній КНП зараз замовляє автомобілі відділу охорони здоров'я. Я не розумію, навіщо, чому КНП напряму не може передавати інформацію виконком міської ради. Навіщо передавати інформацію на відділ охорони здоров'я, а потім відділ охорони здоров'я передає на міську раду? Чому КНП напряму не може цього робити? Ну, це ж запитання і тепер і до вас, так, пане керівник. Каменем спотикання на нараді був і гараж, який обслуговує медичну галузь Сміли. Міський голова твердить, за час своєї каденції тільки зараз дізнався про стан багатьох автівок і шокований. Медики, в свою чергу, твердять, вже стомились доповідати та писати листи з цього приводу до міської влади. Тоді з міського бюджету ми можемо зробити, починити ці машини, щоб більш-менш вони для лікарні були... Приймати нові, тому що ось ті машини, які є на даний час, свій ресурс вже вичерпали. Так як зробила райдержа адміністрація. Є аварійні машини, які неможливо випускати їх на дорогу. Да, тим паче не говориться про те, щоб перевозити в ньому медичний персонал. Чому або чому ви скажіть, будь ласка, якщо ви знали про це і про цю проблему, не сказали півроку назад, не сказали, що цей гараж нам не потрібен, тому що там барахло, а не машини. На протязі останніх 5 років про це доволі часто таке говорять. Де ж Стуженко? Чому не звернення? От в цьому кабінеті це озвучувалось неодноразово. От в цьому кабінеті. Що гаража, як такого, що треба його поновити, автотранспорт, і писали листи. В медичних закладах ще чимало нагальних проблем. Основні з них директори КНП озвучили міському голові. Він, в свою чергу, запевнив, що не втрачає надії зібрати сесію, щоб нарешті виділити кошти на заробітну плату працівникам поліклінічних закладів Сміли.